У 2023 році Дніпровська районна адміністрація Києва закупила для закладів освіти комплекти обладнання для обробки продуктів харчування в укриттях на загальну суму у розмірі 1 583 496 гривень. Цю інформацію можна знайти на сайті Прозоро. За ці гроші закупили 12 комплектів овочерізок Robot Cup CL50 з комплектами дисків слайсерів. Для порівняння, в інтернет-магазині таку техніку можна придбати за 62 000 гривень, тобто 12 комплектів, придбаних там, коштували б трохи більше 735 000 гривень.